Відбулась заключна гра на Кубок міського голови з баскетболу серед закладів загальної середньої освіти міста Сміла. Турнір зібрав кращі команди з різних шкіл міста, залучивши до участі талановитих юних спортсменів та численних вболівальників. Змагання організовані за підтримки міського голови та управління освіти, молоді та спорту. Фінальні баталії проходили на новому відкритому баскетбольному майданчику стадіону «Юність». Я вас вітаю, нарешті це відбулось. Да? Нарешті ми на цьому майданчику прекрасному, нарешті нам погода сьогодні дозволяють наші, звичайно, Збройні сили України, тому ми невпинно і невтомно дякуємо їм за проведення такого прекрасного заходу. І нехай переможе найсильніший. У змаганнях взяли участь 12 команд з різних шкіл Сміли. Кожна команда ретельно готувалася до турніру. Змагання тривали з лютого і складалися з групового етапу та фінальної частини. До півфіналів вийшли 4 найсильніші команди, які продемонстрували високий рівень підготовки та майстерності. Це спортсмени зі шкіл номер 1, 12, 7 та ліцею «Лідер». Фінальна частина турніру стала справжньою кульмінацією заходу. У вирішальному матчі серед юнаків зустрілись команди школи номер 7 та школи номер 1. У дівчат фінальна гра проходила між командами шкіл номер 1 та номер 12. За результатами запеклої боротьби перемогу серед дівчат здобула команда школи номер 1 з рахунком 33-4. У хлопців перше переможне місце посіла команда загальноосвітньої школи номер 7 з рахунком 41-31. Гра була дуже напруженою. Дякуємо за підтримку всім. Суперник був тяжкий. Непроста команда, та ми впоралися. Міський голова особисто привітав та вручив медалі, переможні кубки та грошові сертифікати на суму від 3 до 5 тисяч гривень командам юнаків та дівчат, які посіли перше, друге та третє місце відповідно. Змагання на Кубок міського голови з баскетболу стали справжнім святом спорту для Сміли. Вони не тільки сприяли розвитку баскетболу в місті, але й зміцнили дух дружби та здорової конкуренції серед молоді.